Всім привіт, друзі. Коротше, купили ми опять storage. Да, вибачайте, що так довго не було. Коротше, зараз буде опять більше іграція. Я вернувся, кажуть. Да. Я з вами Олег. Лена вернулася теж. Ненадовго, поки канікули. Вона не на роботі. Да, коротше, ребята, виграли ми storage за $40. Плюс $100 cleaning deposit, но вони возвращають обратно. Ну і плюс і мусор треба буде вивезти. Пішлося мені в $43.50. Це з таксою, з цим всім. Ну, коротше, отакий от storage. $40 це, я думаю, це не такі великі гроші, но цей юніт платився 4 года. Ну, будемо бачити, що тут є. Холодильник, бачу, там є вже якісь ящички, велосипед для дочки. Да, велик класний, дивись, вообще супер велик. І для неї, і шапка теж буде. І скутера тут. Скутера є. Скутер, це heavy duty, це взагалі. Це, ребята, дивіться, який скутер є. Це, і це крутий. Що? Це heavy duty, ти чу? Ребята, дивіться, який скутер. Коротше, гнеться отако. Ти їдеш? Він як скейтборд, так, да, диви. Взагалі прикольно. Ну, це обичний, але теж класний. Ну, оце, ребята, я думаю, що баксів 20 можна буде продати. Треба буде подивитися, почистити, чуть-чуть прибрати, тут ручку ще знайти, не зняти ту і все буде good. Так що, о, вон ручка вже є. Ребята, вдягаємо перчаточки і будемо. I had to add a number, so there's a 4 at the front now. 4 in the front, okay. Yeah, thank you. Yeah, no problem. Ok, ребята, починаємо далі. Дивимося, що скільки стоїть, приблизно буду вам казати ціни. Ну так, да, це теж клас. Це, ребята, це вообще возити конкретні ящики. Думаю, що да, воно затискає ящики. Не? Думаю, доларів 20 точно можна продати. Ну, ви все побачите на екрані, тому що я кажу одну суму, ну, все буде видно вам на думку. Так. Тут картина, вона маслом зроблена, вона з підписью. Ребята, треба буде подивитися. Да, і ще й плюс вона серійна. Вона ще й серійна з документом. Це теж хорошо. Що там ззаді є? Є там? Інтересно щось? Щось є, значить, інтересне. І що тут ти побачила інтересного? Якісь є посилочки, ребята. Ще щось є там внутрі. О, є що. Так, ребята, давайте будемо розбиратися. Дивіться, байк класний, резина спущена, ну байк взагалі класний. Байк хороший. Ну, не прогадали точно, ребята, тому що $40 це не бабки. Тут непогано, радіола є, ну це гарбіч. Мусор викинемо. Ще якось. Це DVD. Коротше, диски переписувати. Да. Це теж піде, непогано. О, так, ребята, дивимося, що це в нас. Що це в нас? Це в нас ігрова доска. Да, це в нас з картами зв'язано. Дивись. Це в нас покер на досках. Іграти покер. Фішки. Ну так, да, це можна буде подивитися. Для фішечок все, ребята, я думаю, да, в нас є фішки, в нас це все є. Можна буде подивитися, що воно стоїть. Ну, це хороша віч. Ще й джорданці. Ребята, дивіться, джорданці. Я думаю, доларів 25-30, може, навіть і дорожче будуть. Вони не дуже хожені, взагалі класні.
Блин, дивись, він вообще Джордан це мен класний. Или 8, или 8. Вообще, да. Ребята, я тільки на Джордансах почти отбив сторож. Ух ты, ребята! Карточок валом, ёсип твой дед. Лена, валом карточок. Капец, цей B-юнит не $40 стоїв. Дивись, все в карточках. Спортивні, дивись, скільки карточок. О, вау! То я винесу, який тяжочий, блін. Перепушка, тільки її помалювали краска. Ну, де? Да, ребята, ракушка класна, но ну це вже все, не, Лен, це нічого не, це лак. Це лак? Да, це гарбіч. Для, ну, хай де. Ну, ну, ти є лише, це, ну, це о, хороша вещь, що це. Да, ребята, ну там карточок, конечно, блин. Не. Вон. Ребята, хто помнит Nokia? Хе, наша Nokia, Лен. Ребята, я ще, я в Америку їжджав, у мене така Nokia була. Ребята, знайшов ігру Nintendo. Короче, отут вже у нас $30 є. Ось це маленька штучка. Це $30. За $40. Я його сьогодні тільки побачив, це б калишай, тут пілісос може бути. Це від пілісоса. Або це що листя дути. Ребята, капець, що це? Стекла ці такі. Що це таке може бути? Ну, покалиші? Побриті, ні? Ні, це такі є. Поки постав, може там щось є ще. Ребята, тут карточок спортивних стільки. Дивіться, ребята, новенькі, ще запаковані. Оце во все. Лена, дивися, новенькі. Ще запаковані. А, ну вони розпаковані, але, блін, все нові. Капець, які карточки. І тут карточки. Десь $15. Чо це? От це о $15? Йомай. І карточки всі класні. Ребята, короче, все. Все карточки. Дивіться. Лен, дивіться. Броню. Ребята, нові карточки, блін. Да, тут, конечно, роботи дуже багато, з ними грається. Ну, можна, коли одна карточка буде стоїти бабки, з ним можна, конечно, і поігратися. Ребята, дивіться, що я ще знайшов. Часики. Короче, вони світяться внутрі. Видно, розетка стара. Тоже, не знаю, який год. З года 1990 год. Ну, я думаю, що воно стоїть. Ну, буде стоїти, да, що не нові. Ребята, як ви думаєте, це щось новеньке чи це стареньке? Щось мені воно. Щось тут є, що. Може і стареньке. Да, ножичок треба. Щось. А. Ребята, це басейн. Старий фрейм, короче, желізо. Це все мусор. Ні, це джамп. Пригати. Пригалка. Да, там пружини ще є. Гарбіч. Ну, ребята, дивіться, який байк. У нього спеців багато. Це з дорогих байків. Я думаю, що доця буде кататися. Чи ти її купила ж була? Найменше. Менше, ну це значить. Підкачаємо колеса і все, і буде їздити. Ребята, знайшли цепочку серебряну. 925-та проба. Чисте серебро. Лена знайшла. Так, цепочка. Хороше діло. Тоже її в карманчик. Викидай, викидай. Ух ти ще. Такий тяжелий. Стекло. Це теж на туди став. Так, тут прямо ціла колекція, слухай. Водка. Водка.
Водка. А тут что? А тут тоже водка, ребят. Водка. Водка. Короче, мужик любил бухать, я так понял. И все разные. Ух ты. О. О, ребята, смотрите, как прикольно. Пробка? Да, пробка для тебя. Для водки. Значит, начнем пить водку. Я шучу, ребята. Я сам не пью и вам не желаю. Мусор. О, это уже у нас, ребята, уже другой пакетик на сегодня. Конопли. Светильник. Настоящий? Да. Честно? Ну, looks like. Да. Настоящий гроши. Че? Фейк. Да. Думаешь? Думаешь, фейк? Ну, эти китайские кисти, блин, да. Нарисованы. Угу. Ну, представь, чтобы настоящий был. А, фейковый, видишь? Китайский. На американских снимах китайского ничего. Че? Ну, подивиться, буде. $100, блин. Ребята, $100 нашел, дивіться. Вот, ребята, помните вот эту штучку? Потому что нашли до него такой аппаратик, что листья сдувает. Вот. Классный, все. Не знаю. Бензина надо. Заливаем бензина, проверим, если работает. Будет все good. Ребята, мы что-то нашли, что-то полезное. Ну, дивись. Це. Чуєш, дивись, прикольно. Японія. Made in Japan. Тилк. Ребята, ми, короче, знайшли приставки. Ми знайшли Nintendo. Разна, правда? Но все есть, все провода, джойстики, ее только помыть, короче, еще какая-то приставка для дисководов. Ох ты, это ж босс, $50, ребята, если работает, 200. Босс, у меня такая уже есть, еще одна есть. Ух ты, это еще из нижнего, это еще дороже будет. Это дороже система стоит. Если работает... Давай, я це сюда скину. Да. Хорошая вещь. Да, что если рабочий. Nintendo тоже. Nintendo, сколько это? Вот здесь $40-$30, может 50. Тут здесь $200, если рабочий. Если не рабочий, $50 забирают. В нерабочем виде. Смотрите, ребята, какая штучка. Бакс. Ух ты, от этого может стоить бабки. Мишка. Еще игровой мишка. 1999 год. А это на торт. Что, не невеста? А це вона каже, щоб я їй позвонив. Позвони, не позвони, да? Тубак. Це гарбіч. Це ще пока. Ух ти. Ну, бач, тут тулс є. Ось трохи так. Ватерван. Ну, тут нема насадок до следующих. Ух ты, стулс.
Тулс, ребята, и тулбакс. Так что тоже вон какая-то фигня из золота. Что-то залочено. О, на мешок тут взял. Хорошо. Тулбакс – хорошая вещь. Так, ребята, тут у нас обувь Nike, но это гарбичные. Это тоже. Убито. Тут уже нема ничего, да. Все убито. Все мусор. Все мусор. Ух ты! Я зараз буду цим, блин, як там? Кто там в Украине с велами, блин, Ляшко? Ребята, первый раз вело бачу. За сколько мы тут, 15 років? За 15 лет первый раз вело бачу. Ну, мы их точно собі заберем. Потому что это сокровище. Назад. Назад. Ще Елвіс Преслі. Це ще буде? Може щось стояти. О, ну тут хоч запечатані, чуєш? О, оце ми лишимо собі. Це ми, ребята, лишимо на продаж теж його. Повні, запечатані, класно. У мене вже ж пару є. О, знайшов пістолет. Йо-моє, ребята. Ребята, знайшли ствол. Круто. А нехай. Ребята, ой, а тут... А тут ціла колекція, новенькі, дивіться, ще запечатані, все, карточки, йо-моё. Дивіться, 4 долари тільки ліна оцього, пластиночка одна, 4 бакса. Дивіться, вони всі зарізані, не всі, є нові. Вони що, шукали хороші, типу, да? Чи що вони шукали? То що за сумка тут? Я не хочу витягнути, бо я її не засуну обратно. Може засуну? Ого, кіпек. Це, коротше, віртуальна пец. Віртуал пец. Да, хороший пец, звісно. Тут мене є чим погратися. Не все, все. Що, заклеєнічо? Да. Капець, стільки карточок. Ух ти, 60 доларів. Ребята, юніт отбився, от, 60 баксів. Ще запечатано, от ще, є, ні, це не то. Це взагалі віддільно, дивися, всі, чуєш? Ще віддільно складені навіть. Вон є теж така сама, дивись. Ах, немає, блін, жалко. А, дивіться, ребята, 60 баксів. Вже є. Gold пеше, 60 бакс. Ой, там тих карточок, мама родная. Золото. Золото. А це золото, ребятка. Так, ребята, дивимося дальше. Зараз ми вже будемо заканчувати, тому що в нас трейлер повний. Нам їхати, ще вигружати гарбіч весь. Да, ну тут немає нічого. Фотобумага, якісь дві книжки. Все, мусор. О. Ребята, що у нас є? У нас тут є рубанок. О, це хороша річ. 20 баксів. Машинки десь. Ні. Лампи.
Мало, не? На Крисмас. Це шотки, ух ты. О, кино крутое-то. Здесь что-то запаковано. Кодак. Магазин 16 якийсь. Якийсь кодак. Кино. Кіномувір, ребята. А щось я тільки що тут бачив. А, карточки. Тут пару карточок. Так, ребята, дивимося далі. Так, щось тут чути, щоб тут бутилочки. Ні. Ребята, якби тут була золота свиня, а? Я би пригав до неба. Блін, ну вона така як золото, блін. Подписи тут, о. Це теж може щось стоїти. Ребята, як ви думаєте, що там таке калатало? Дивіться, що тут. О, часи. Я вас вам покажу якийсь сундучок. Ух ти! Ребята, тут може бути і золотішко. Думав, що це, ребята, труна, але... А тут гриби. Ага. Ребята, це золоте кольцо. 14 карат точно буде, да? Так, зразу видно золото. Да, о, 14 карат золота, ребята. Дивіться. Це во... Тож золото. 14 карат голд. Дивіться, колечко. Дивіться, скільки золота, слухай. Дивіться, свадебне кольцо, ще з діамантом. Настоящий діамант, дивіться, переливається. Здорово. А твоє пальце піде, ні? Читається, я тобі купив і зійшов. А ну дай, сніми. Тут железячка просто. Капець, настоящий, слухай. Снімай, снімай. 14 карат. Так, а ну, дивись. Йо-моє. На цей. Який? О, як раз. Ребята, я жінці предложення зробив. Якраз на 20-летие. О, да, у нас 20, у нас через місяць 20 років. Блін, дай я тобі потім подарую. Через 2. Я тобі потім подарую.